Податкова інспекція просить вас надіслати лист або заяву про переплату, а ви не знаєте, як це зробити. Зайдіть на веб-сайт www.gov.pl. У полі пошуковика введіть загальний лист. Натисніть «Пошук», виберіть першу позицію, потім «Відправити». Увійдіть до свого облікового запису за допомогою профілю EPUB. Введіть дані органу, якому ви хочете надіслати лист. Потім виберіть тип листа, вкажіть заголовок листа, коротко опишіть, що стосується доданого вами листа. У полі «Додати вкладення» ми додаємо підготовлений нами документ. Ми додаємо опис вкладення, перевіряємо, чи співпадають наші контактні дані, і переходимо далі. Зараз ми бачимо попередній перегляд листа, переходимо до підпису, авторизуємося своїми даними, вибираємо «Підписати підписом довіри». Після введення коду, який нам прийшов смс-ом, лист було відправлено до офісу. Зараз знайдемо їх у папці «Відправлені» на вашій скринці EPUB.